Вітаю, ми з України. Друзі, якщо у вас є м'ясний фарш, я пропоную приготувати ось таке оригінальне і апетитне блюдо. Для доповнення фаршу нам потрібна одна середня цибулина і морквина. Цибулинку нарізаємо на квадратики. Морквину натираємо на великій терці і обсмажуємо декілька хвилин на добре розігрітій пательні. І головний інгредієнт – куріне філе 500 грам. Нарізаємо теж на квадратики і подрібнимо у блендері. Сюди ж додаємо морку з цибулею і все добре змішуємо. Якщо є бажання, для ситності і об'єму в начинку можна додати смажені гриби. Тобто варіанти наповнення обмежуються лише фантазією кухаря. Далі додаємо повну чайну ложку солі і менше як пів чайної ложки молотого перцю. Добре все перемішуємо. Експериментуючи з різними різновидами начинок, можна щоразу отримувати нові кулінарні шедеври, які приємно здивують своїми смаковими якостями. Для основи закусочного торта я взяла квадратні вафельні листи. Цей закусочний торт готувати дуже приємно. Готується достатньо швидко, а результат приємно дивує своїм ароматом, пишністю, соковитістю. Він практично розтає у роті. Змащуємо по черзі кожен корж. Ця цікава страва, напевно, припаде до смаку всієї вашої сім'ї. І в майбутньому нерідко з'являтиметься на вашому сімейному застіллі. Буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях напишете, які начинки для вафельного торта використовуєте ви. І чи подобається вам іменно такий тортик. І якщо вам відео до вподоби, обов'язково підписуйтесь на мій канал «Улюблені домашні страви». Будемо разом готувати і радувати наших рідних і близьких. На таку кількість фаршу я використала 5 коржів. А тепер для зручності випікання я розріжу їх уподовж. Невеличку частину фаршу я залишила, щоб змастити ще один вафельний корж. Форму застилаємо пергаментом і викладаємо в неї одну частину вафельного торта. І змащуємо фаршем, який залишився. Зверху викладаємо другу частинку торта. Висотою він десь получається такий десь 5 см. Для м'якості і соковитості торта приготуємо заливку. Візьмемо 1 стакан сметани і 1 яйце. Добре змішаємо. Збитою сметаною з яйцем повністю заливаємо торт перед запіканням. Будемо випікати при температурі 180 градусів 30 хвилин. Потім виймемо, ще потрусимо твердим сиром і знову допечемо ще 10 хвилин. Допоки торт випікається, натираємо 150 грам твердого сиру. Ось пройшло півгодини, коржі ніжні і з золотистою скоринкою, а саме головне, вони не сухі.
Викладаємо сир і допікаємо ще 10 хвилин. Ось такий приємний результат через 40 хвилин. Сир розплавився, цей тортик має дуже приємний аромат. Вафельні коржі у поєднанні з курячим філе – це оригінальне і апетитне блюдо, яке чудово підійде як на обід, так і на вечерю, і до святкового столу. Цей торт дуже добре тримає форму, він не розпадається, такий плотненький при нарізанні. Обов'язково приготуйте такий закусочний торт і насолоджуйтесь приємним, ароматним і ситним блюдом.